Вітаю, долучаємо Ілью Несходовського, директора Інституту соціально-економічної трансформації. Вітаю вас, пане Ілля. З вами продовжимо традиційно економічний аспект взагалі оцього всього, що відбувається в Україні і за її межами. Спочатку би хотілося запитати вас, на ваш погляд, чи достатньо сьогодні український уряд робить кроків для того, щоб підтримати економіку в таких складних умовах, в яких ми зараз знаходимося? Ну, я би сказав, тут навіть навпаки, якщо проводити паралель, ми пам'ятаємо з пандемії. Цього часу, коли були перші звістки про пандемію, уряд прийняв рішення щодо тотального карантину на декілька місяців, майже на 3 місяці, в результаті якого зупинились цілі галузі, і, відповідно, це завдало дуже сильного економічного удару в цілому по економіці. Щось, в принципі, відбувається і зараз. Тобто така ж сама помилка. Коли не завжди обґрунтовано заблокували, зокрема, наприклад, реєстр податкових накладних, в результаті чого підприємства не мали можливість нормально працювати у зв'язку з тим, що вони не могли отримати відповідний податковий кредит, і таким чином їхні податкові зобов'язання перед державою суттєво зросли. А це питання не відшкодування ПДВ експортерам, що суттєво вдарило по нашим експортним галузям, які на сьогоднішній день, зокрема, наприклад, агропромисловість, ну, або аграрна галузь, не мають належних ресурсів для того, щоб провести посівну. А третій момент – це звільнення від оподаткування імпорту, повністю всього імпорту, внаслідок тих пропозицій, які були прийняті. Це призвело до того, що наші внутрішні виробники стали в нерівних умовах у порівнянні з тими, хто імпортує продукцію. А далі це питання млявої політики релокації. Тобто, коли підприємство мало би перенести, то максимум, що зараз я спостерігаю, це інформаційну підтримку. При цьому місцеві органи влади, вони тут, можу сказати, є більш ефективними, ніж центральні органи влади. Вони максимум сприяють тим підприємствам, які висловлюють свої бажання перенести з території, які окуповані або там, де ведеться активні бойові дії, на території, де є відносно тихо. А також не прийняті відповідні рішення. От якщо, знову ж таки, проводити паралель безпосередньо з карантином, тільки потім, через півроку, незважаючи на те, що я, наприклад, про це говорив фактично з перших місяців, про необхідність зонування, в яких, відповідно, має функціонувати держава в залежності від кількості захворювань і інших параметрів, які також тоді були обговорені, так само і зараз. Вони впровадили відповідні правила повністю по всій країні. А це призвело до того, що поставлений знак рівності між, наприклад, областями, які знаходяться на заході України, які в умовній безпеці і мають зовсім інші проблеми, тому що там приїхали люди, необхідно їм забезпечити житло, певні виплати, роботи і так далі. І люди, які знаходяться на окупованій території або на території, де здійснюються відповідні обстріли. На сьогоднішній день так і не здійснено таке зонування, всі діють в єдиному правовому полі. Як результат такого єдиного правового поля, підприємства, які знаходяться на заході України, не мають можливості повноцінно працювати внаслідок відповідних обмежень, а ті, хто знаходиться на сході, навпаки, іноді потребують більшого обмеження для того, щоб захистити економіку від негативного впливу російських військ, російських окупацій, коли вони приймають рішення, зокрема в Херсоні, ми бачимо, що відбувається. Тому я з приводу економіки бачу, що уряд, тим більше, замість того, щоб вирішувати ті проблеми, про які я зазначив, вони акцентували свої зусилля на розподілу коштів, які повинні надійти, або зараз вже певним чином збираються, від плану Маршалла або інших подібних програм. Тобто замість того, щоб працювати всередині країни і запускати економіку, щоб вона належним чином функціонувала, вони всі зосередили свою увагу на тому, хто буде ділити ці кошти, як будуть ділити ці кошти, куди вони підуть і так далі. Я вважаю, що це абсолютно на сьогоднішній день є неприпустимим. Зосередитися треба на поточних проблемах і забезпечити роботу тих підприємств, які зараз мають необґрунтовані обмеження, але мали би працювати, надавати робочі місця, виплачувати заробітну плату людям. І от зараз це не робиться. Скажіть, будь ласка, от зараз ситуація по Києву, наприклад, Київська міська адміністрація каже, що в місті недоотримання бюджету, недоотримання прибутків за рік буде десь третина. І ці гроші, звичайно, треба буде якимось способом компенсувати. Ну, ми розуміємо, що плюс-мінус десь, можливо, такі самі об'єми, а можливо і більше по всій державі буде недоїмка надходжень.
Який спосіб будемо компенсувати? Знову внутрішні запозичення, зовнішні запозичення? Ну, тобто в який спосіб видатки ж зменшитися не можуть? Можуть. Перше б я хотів сказати, що Київ в кращій ситуації по декілька причин. По-перше, все ж таки зосереджений значний фінансовий поток. Це по-перше. Дуже часто гуманітарка також іде в Київ. Ми були під обстрілами, відповідно, ми отримуємо таку допомогу, і вона також є значною. Крім цього, обстрілені сусідні міста, і зараз ті люди, які там мешкали, вони шукають собі житло безпосередньо в Києві, тому що ціни на житло, відповідно, знизилися, і вони зараз приїжджають в Київ, забезпечуючи, відповідно, знову ж таки, фінансовий ресурс. У київлян більше відповідних, скажімо так, накопичень у порівнянні з іншими регіонами. Тому Київ все ж таки в кращих умовах у порівнянні з іншими регіонами. Якщо ми будемо порівнювати з Харковом, то, вибачте, Харків, там жахлива ситуація з приводу наповнення державного місцевого бюджету і виконання, можливості виконання ними зобов'язання перед своїми громадянами. А як вирішувати питання? Звичайно, треба переглядати бюджети. Переглядати бюджети, скорочувати ті видатки, які на сьогоднішній день не є актуальними, а які або які можна скоротити з одного боку, і з іншого боку зосереджуватися на соціальній допомозі громадянам, а також на підтримку бізнесу, який відновлює свою роботу, який створює нові робочі місця. Кошти, звичайно, тут мають бути запозичення, тому що збільшувати податковий тиск на сьогоднішній день є, звичайно, неприйнятним. Бізнес має зараз відновитися, і тільки після відновлення він зможе нормально платити податки. Проте, якщо бізнес на сьогоднішній день все ж таки працює, що їх особливо не зачепила відповідно ті обмеження і те, що відбувається, то я вважаю, це відповідальність кожного бізнесу продовжувати сплачувати податки, продовжувати сплачувати заробітні плати, якщо є така можливість, зважаючи на відсутність відповідальності. А наповнювати відповідно місцеві бюджети – це краще за рахунок запозичень. За рахунок запозичень, як внутрішніх, так і зовнішніх. От ми зараз знаємо про програму продажу військових облігацій, вони йдуть до державного бюджету. Але я переконаний, що такі облігації мають бути запущеними і місцевими органами влади, і тоді вже безпосередньо або самі українці, або хтось з-за кордону мав би можливість підтримати зараз місцеві органи влади, бо у них зараз накладена більша відповідальність у порівнянні з центральним бюджетом. Вони мають зараз більшого удару, ніж центральний бюджет, тому що перше, що зараз скоротилися, це заробітні плати, їм скорочені виплати по земельному податку, єдиний податок зараз мають можливість не платити, тобто надходження, ну по Києву там третина, я думаю, що по іншим містам, можливо, навіть і половина не буде тих надходжень, які є, а по деяким ще менше, особливо, якщо вони були в зоні бойових дій. Тому в цьому контексті, я думаю, що, по-перше, треба випускати облігації, здійснювати запозичення і давати таку можливість відповідним місцевим органам влади, щоб вони несли відповідальність перед бюджетниками, перед іншими виплатами, там по соціальним виплатам, підтримку бізнесу. Це основні статті видатків мають бути на сьогоднішній день. Я просто не пам'ятаю, можливо, мене поправити, а чи взагалі закон дозволяє місцевим органам влади випускати місцеві облігації? Ну, на сьогоднішній день, в принципі, така можливість є, але процедура. Необхідно її спростити. Так само, як по військовим облігаціям. Ну, необхідно так, щоб це було легше. Тут треба ще не забувати про те, що центральний бюджет підтримує, зокрема, Національний банк, які викуповує такі облігації. Звичайно, це не стосується місцевих органів влади. Місцеві органи влади мають можливість брати кредити. От ми піднімали про те, що є відповідна програма кредитування для бізнесу, який може взяти безвідсотковий, але або з дуже низькими відсотками кредит для відновлення своїх виробничих потужностей, то можливо таку ж програму, тобто компенсувати за рахунок інших джерел, а відсотки по кредитам, щоб мали можливість їх брати довгострокові, звичайно, кредити і місцеві органи влади. Тобто головне зараз запустити економіку і виконувати свої зобов'язання перед громадянами. І це було би набагато краще і відповідальніше, тому що ми дуже часто закриваємо очі на проблеми місцевих органів влади, вважаємо, що вони самі мають, вибачте, викручуватися з цієї поточної ситуації. Я вважаю, це невідповідально.
ну, зокрема, одна справа, депутатів. Одна справа викручуватися в умовах миру, і інша справа викручуватися в умовах війни, коли в тебе 20-30% інфраструктури або вся інфраструктура знищена, і ти розумієш, що тобі потрібно в якийсь спосіб її відновлювати. І резервних грошей у резервному фонді там, ну, точно не було розраховано на те, щоб відновити там все водопостачання міста чи всю електроенергію міста. Це теж треба враховувати. Але які субвенції зараз на оці критичні речі направляються державою? Ми пам'ятаємо про виділення грошей. Там 450 мільйонів на Київський регіон, гроші пішли на Чернігівський напрямок. Що з цими напрямками, що з цими грошима на ці напрямки? Вони освоюються, вони дійшли, чи це питання ще підвисло? Ні, ну я зараз не можу сказати, так як спеціально це питання не відслідковую, так я разом з вами відповідно чув про виділення майже мільярда гривень на Київський регіон, тобто не тільки 450, я так розумію, там і інші були способи виділення коштів, відновлення інфраструктури, і це дійсно правильно. Тут я хочу зазначити, що нещодавно відбулася міжнародна конференція донорів у Польщі. І на цій конференції було сказано дуже правильна пропозиція від президента Зеленського з приводу так званого шефства над конкретними регіонами окремої країни. Умовно кажучи, там Німеччина бере один якийсь регіон області, там Данія інший, там США і так далі. Тобто це дуже правильно. Чому? Тому що замість того, щоб мати посередника у вигляді центральних органів влади, дуже добре, коли ви безпосередньо співпрацюєте з місцевими органами влади і фінансуєте їх поточні проблеми. Сподіваюся, що ця пропозиція знайде своє відображення в конкретних нормативних документах, які дозволять забезпечити таку співпрацю країн з конкретними регіонами, щоб вони мали можливість отримувати таку допомогу і відновлювати свою інфраструктуру. Тому поточний стан речей я зараз не прокоментую, тому що зараз і дані бюджету, вони закриті. І це правильно, я підтримую цю позицію. Також це питання з приводу того, що із звітів на сьогоднішній день в публічному просторі, в принципі, не публікують. Тому прокоментувати лише можна тільки з офіційних повідомлень, але на сьогоднішній день офіційних повідомлень, як відбувається відновлення інфраструктури, поки що нема. Ну, коли вони будуть, тоді будемо характеризувати, або люди, які безпосередньо проживають в цих регіонах, можуть самостійно оцінити, зокрема, наприклад, Буча. Ви бачите, наскільки вона швидко змінилася з точки зору очищення від згорілої техніки і відновлення інфраструктури. Не швидко, але все ж таки це відбувається. Ну, сьогодні міст відремонтували, запустили електричку вже через Ірпінь, річку Ірпінь, і до міста Ірпінь пішла електричка. Це, я вважаю, величезне досягнення. Плюс Естонія вже зголосилася, що вона готова брати участь і шефство над Житомирською областю і допомогти там з відновленням. Тобто ці процеси пішли. Президента почули у Європі і готові допомагати в такий спосіб нам відновлювати економіку. Це важливо. З іншого боку, не хотілося, щоб ми теж, як ви правильно сказали, сиділи тільки чекали, коли нам нададуть гранти, ми їх поділимо і освоїмо. Економіка країни від того швидше, краще не запрацює, поки тут, як то кажуть, не засучиш рукава і не почнеш щось робити конкретно. І ми розуміємо, що от якраз із цим конкретно у нас є серйозні прогалини. Це нестача знань чи просто через таку складну ситуацію руки не доходять, що от так у нас, ну, не все оператив. Я розумію, що немає досвіду переведення економіки на військові рейки, тому що ще ніхто за останніх, там, не знаю, 77 років від часу закінчення Великої Вітчизняної і Другої світової не мав такого досвіду. Але тим не менше. Ну, в принципі, все ж таки, я б не хотів все звинувачити виключно лише тільки уряд. Ну, ви правильно зазначили, що раніше такого не було. І також треба зазначити, війна має дуже такий характер. Ну, не можна передбачити, що ракета, наприклад, прилетить якийсь дуже важливий інфраструктурний об'єкт. Або зруйнований міст, або зруйнована, наприклад, залізнична станція, або щось таке подібне. Тобто, все ж таки, на це треба зважати. Не можна повністю звинувачити, але просто ми не звинувачуємо, Ілля, ми не звинувачуємо. Є конкретні, я розумію, я просто говорю, є конкретні кроки, які вже є помилковими. Тобто ті кроки, які можна було би не допустити і, в принципі, попереджала, що це неправильний крок і призведе до негативних наслідків. Наприклад, ми говоримо про наповнення бюджету,
Але знову ж таки, ви запропонували модель, зокрема, наприклад, спрощена система оподаткування для всіх в розмірі 2% безплати ПДВ, але скористалися переважно ними лише тільки, в основному це імпортери, які з задоволенням не платять тепер податки при перетину кордону, і торговельні мережі, Ілля, які також сьогоднішній день оптимізують. Тому тут питання уряду, коли ви не прораховуєте ті рішення, які ви приймаєте. А що треба приймати, які рішення? То тут підтримка безпосередньо бізнесу, наприклад, по релокації, я вважаю, тут Ілля, є ми почули ваші ці позиції, ми вже трошки повторюємося. Дякую вам за участь у програмі, спасибо величезне, ми змушені закінчувати з вами. Величезно дякую вам за участь і за ваші коментарі, за ваш фаховий аналіз. Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, був з нами. Далі в нашому етері історії для дорослих. Після знову повертаємося до нашого марафону. Залишайтеся з п'ятим.